А я вас усіх вітаю у чарівному світі Єва. І сьогодні ми з вами подивимось акції, які тривають до 21 серпня. Увага, до 21 серпня в цьому відео будуть усі акції, які тривають до 21 серпня. Ще раз, як в школі вчителька, ще раз вам повторити. Так, купуйте гель для душу Акс 400 мл та отримайте антиперспірант спрей Акс Джангл Фреш 150 мл у подарунок. Так, ось я знайшов гелі для душу Акс. До речі, це XL розмір. Тут 400 грамів, 163 гривні. Купуйте будь-який Акс гель для душу 400 грамів і отримайте в подарунок ось такий фреш спрей для тіла. Наступна акція до 21 серпня. Купуй 2 одиниці стійкої крем-фарби для волосся Паліт. Так, це яка? Інтенс Колор. Ось ці. 77 гривень 50 копійок. Вони зараз зі знижкою, ось ці фарби. І отримайте у подарунок рушник. Білий рушник від Паліт. Так, давайте поки ми тут подивимось ціни на фарби з вами. Рябіна 45,50, Капеллі 51 гривня. Я заокруглюю ті копійочки 10 до більшого. Показую ціни тільки жовтими, ну товари тільки жовтими цінниками. З вами дивимось. Palette Naturals 89,50, фарба Сьюз 125 гривень, Brilliance від Schwarzkopf 203 гривні. Фарба Сьюз Олео Інтенс 169 гривень. І також в акції Сьюз спрей для зафарбовування сивини 191 гривня. Наступна акція до 21 серпня. Всі засоби для догляду за волоссям Фамірел Dead Sea Мертве море. Це, до речі, якась новинка. Вона нещодавно з'явилась на поличках в магазині Єва зі знижкою 20%. Тут, мабуть, ще цінники не помінені. На кожен продукт цієї марки буде ще знижка 20%. Ось, наприклад, цей кондиціонер буде по 295 гривень 500 грамів. До речі, великий об'єм. Це йде Ізраїль. І дуже приваблива, гарна упаковка з дозатором. Так, давайте подивимось. Шампунь так само 369 гривень. 295 буде в акції зі знижкою 20%. Також з цієї серії бачу такі цікаві, це скраби для шкіри голови з аргановою олією 250 грамів 300 гривень. І тут також ще якась новинка, це йде сироватка для волосся з касторовою олією, активний ріст та відновлення. Вона буде по 400 гривень. Дивіться, який величезний шампунь для жирної шкіри голови з кофеїном. 300 гривень. Ну, зі знижкою буде 240 гривень. Ось такий великий шампунь. Так що раджу вам спробувати. У мене також були засоби з Ізраїлю. Дуже хороша якість. Ice Cream. Торгова марка Inebria. Купуєте один товар і другий у вас буде можливість придбати зі знижкою 30%. Це професійні засоби. Хто з ними знайомий, подаю вам інформацію, що також непогана акція. Можна придбати зараз зі знижкою на другий. Вони дійсно професійні, дійсно хороші, відгуки про них добрі. Тут є і маски, є кондиціонери, шампуні. Так, що тут у нас ще є? Кришталевий флюїд з маслами, з маслом ляного насіння, двофазні спреї. Ну, тобто все для вашої краси та догляду. І це все виробник Італія. Акція до 21 серпня на усю ватну продукцію, тобто палички, диски косметички, косметичні 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто купуєте два засоби купуєте і третє вам буде йти в подарунок, те, що дешевше.
тут вибір дуже-дуже великий, тому я не знаю, чи я все вам зможу показати. Ось така, ось такі косметичні диски, 130 штук, 52 гривні. До речі, хочу сказати, що товар зі знижками, тобто жовтими цінниками, і ще плюс додаткова акція, ну, третій продукт у подарунок. Я хочу сказати, що це хороша акція. Так, Новіта 120 штук, 62 гривні. Ой, а оці я взяв в руки, надзвичайно тверді, мабуть, а, тут навіть написано професіонал, 120 штук, мабуть, дуже хороша якість, 65-50. Косметика LCF, купуй дві будь-які одиниці декоративної косметики LCF та отримай третю одиницю у подарунок. 1 плюс 1 дорівнює 3. А також акція до 21 серпня. Купуєте два засоби і третій, який буде дешевше в чеку, вам буде йти в подарунок. Так, хочу сказати, що зараз також всі жовті цінники, тобто це ще додаткова акція, товар зі знижкою і третій буде йти вам у подарунок. Також акція на косметику Glam B. Бачу також жовті цінники зі знижкою, багато продуктів зі знижкою з жовтими цінниками. Акція додатково 1 плюс 1 дорівнює 3. Найдешевший продукт буде вам йти у подарунок. І додаткова акція. І додаткова акція купуєте на 179 гривень косметики Glam B. Отримаєте ось такий бальзам для губ Glam B у подарунок. Ціна такої помадки, бальзама, зі знижкою 50 гривень, регулярна ціна 120. Наступна акція торгової марки BC. Так, я не знаю, що тут таке, тут гель-лаки для нігтів бачу. Гель-лак для нігтів також, ну це гель-лаки для нігтів, я зрозумів. Акція, яка також до 21 серпня, купуєте будь-які засоби для догляду за нігтями цієї фірми на суму від 199 гривень одним чеком та отримаєте верхнє матове покриття гель-лак топ-гель у подарунок. Patricia Lido також потішить вас подарунком. Купуєте будь-яку декоративну косметику Patricia Lido на суму від 399 гривень одним чеком та отримуєте термосумку Patricia Lido у подарунок. Так, хочу сказати, що цінники також жовті, тобто зі знижкою. Я тут навіть бачу за 50 гривень Patricia Lido. Це у нас помада, мабуть, чи що це у нас таке. Туш для вій була 200, зараз 50 гривень в акції. Також акція 1 плюс 1 дорівнює 3, тобто купуєте 2, третій найдешевший в чеку вам піде у подарунок. І ще додатковий подарунок, якщо у вас сума 399 гривень, ви отримуєте сумку, зараз вам покажу. Ось таку сумку Patricia Lido. Зараз відкриємо і подивимось. Так, ну поки я розкладав сумку, цю термосумку, я так собі думав в кінці літа, місяць ще залишився літа, зробити термосумку. Вже би краще, мабуть, якусь косметичку би поставили. Ну добре, подарунок, хай буде такий подаруночок. Ну да, термосумка. Краще би вже гумові чобітки поставили в подарунок. Пудра для обличчя. Хайлайтер для обличчя. Також в акції помади по 100 гривень. Буржуа, також бачу акція, купуй декоративну косметику Буржуа на суму від 559 гривень одним чеком та отримай олівець для очей, гелевий, водостійкий Буржуа у подарунок. На Буржуа також бачу акція 1 плюс 1 дорівнює 3,
але більшість товарів по регулярній ціні. Від Patricia Lido ще можна отримати підводку для очей. Також у подарунок вона буде йти із колекції Королева. Ви зрозуміли, да? Це ось ця колекція буде йти. Якщо купляєте на суму 499 гривень, то отримайте підводку для очей Patricia Lido Королева у подарунок. Наступна акція, це у нас буде акція на Rexona. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуйте 2 одиниці жіночих або чоловічих антиперспірантів Rexona та Rexona Men у будь-якій комбінації. Та отримайте третю у подарунок. Ця акція також триває до 21 серпня. Подивимось Rexona. Так, жіноча спрей Rexona по 115 гривень. Будь-яка. Кулькова Rexona 71 гривня 50 копійок жіноча. Та Rexona антиперспірант 122 гривні. Чоловіча Rexona в ціні зараз по 129 гривень. Так, і ось тут я знайшов Rexona Кобальт чоловіча по 96 гривень. А зі знижкою я зараз проб'ю на касі, якщо вийде акція 1 плюс 1 дорівнює 3, то по 70 гривень, да, ну, там, грубо кажучи, вийде одна. Я, мабуть, візьму. Ну, по 70 гривень кожна, три штуки, да? Добре, зараз проб'ємо, подивимось. Це у нас Сілан іде, кондиціонери для білизни. 30% знижки на великі, звичайні та оці Supreme. По 139 гривень вони йдуть, літр 100 об'єм. Так, Сілан великі по 130, оце хороша знижка дуже. Зверніть увагу, тут іде літр 400 цих Сілан і зараз вони по 139 гривень. Різні аромати. Тут навіть бачу літр 100 також. Ну, цей самий найвигідніший. Наступна акція. Мінус 30% на ополісковичі Listerine. Давайте подивимося, яка ціна на ці ополісковичі. 94 гривні. 125 гривень. Вони йдуть по 250 грамів. І ось такий... літровий 259, літровий, а де він є? А, ось бачу, літровий 259 гривень, це дуже вигідно, я вам скажу дійсно. За 259 гривень літровий Listerine. Так, і півлітровий по 156 гривень. Що я хочу сказати? Треба подумати, тому що треба берегти зуби, і він один залишився. Мабуть, я його заберу, чи що? Кешбеку нема, шкода. От був би кешбек, можна було би взяти. Ну добре, я ще подумаю. Я так бачите, розмовляю в голос разом з вами. Свої думки озвучую. Так, 125 свіжість імбиру лайму. І ось такий тотал 156 гривень 500 грамів. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3. На зубну пасту Signal. Купуйте дві зубні пасти та отримуйте третю у подарунок. Так, зі знижкою Domestos, Сів та Саво, зі знижкою до 40%. А купуєте будь-що з цих товарів, можна виграти якийсь подарунок або знижку. Хочу сказати, дійсно хороші знижки на змивки. І подвійний 83,50. Кремовий засіб для чищення Сів. Об'єм, скільки тут, 750, здається.
Да, 750 – 95 гривень. 500 – ультрабілий 66 – 90. Мацюпоньки 250 грамів. 46 гривень. І ось цей, якийсь новий, я його не бачив. Clean Boost. Ну, в Єві перший раз бачу його. 95 гривень для чищення Active Fresh. Саво також зі знижкою, засіб для, чи для плісняви, чи від плісняви. Від плісняви 111 гривень. Наступна акція, знижка до 36% на торгову марку Вухастик. Купуй продукцію Вухастик на суму від 249 гривень одним чеком та бери участь у розіграші акцій. Давайте подивимося, які коштує Вухастик порошок для прання. З перших днів життя 2100 автомат і для ручного 169 гривень. Ось такий порошок 400 грамів 55 гривень, або для ручного, або для автомату можна використовувати. Для миття посуду дитячого 500 грамів 55 гривень Вухастик. Наступна акція жіноча гігієна торгової марки Always 20% знижки. Диво, рушник 350 відривів, двошаровий від торгової марки Диво Премія. Він дійсно такий величенький. Зі знижкою 30%. Ще раз хочу наголосити, що всі акції у відео, які ви побачили, до 21 серпня. Купуй засоби для догляду за малюками, DAF Baby та отримай економію 50 на другу одиницю. Наступна акція на підгузки Pampers трусики. Знижка 140 гривень майже на упаковці. Щіточки торгової марки COS, знижка до 40%, пензлики для макіяжу, аплікатори, губка для сухого очищення пензлів, в акції мінус 40. Так, також акція, знижка до 40% на професійні засоби для волосся. Також акція на міцелярні води до мінус 40% на усі міцелярні води, будь-які і Garnier, Simple, Liren, тобто всі торгові марки, можна обрати будь-яку міцелярну воду зі знижкою до 40%. Я вам хочу побажати всього найкращого, щоб у вас все було добре. До зустрічі!